вкрилися яскравим орнаментом. На Дніпропетровщині майстри розмалювали автобусні зупинки петриківським розписом. Вони розташовані вздовж траси єдності М-30, яку наразі ремонтують і планують відкрити до Дня Незалежності. Деталі в нашому наступному сюжеті. На Дніпропетровщині в селі Богуслав розквітла зупинка. Художники оздобили її петриківським розписом. У творчому процесі взяли участь кращі майстри своєї справи. Серед них і пані Юлія. Каже, малює з дитинства і отримує задоволення кожного разу, коли бере у руки пензель. Приїжджали, ми намічали орнамент для того, щоб нам було зорієнтуватися, де яку квітку малювати. Потім ми брали основну жовту фарбу. Ми замалювали, намічали серединки, листочки, квіточки на цибулинки, для того, щоб нам скомпонувати, щоб була гарна серединка. Да? От ми замальовували, і потім ми брали вже фарбу і починали виводити мазочки. Цю зупинку на трасі розмальовували приблизно 2 дні і витратили 5 банок фарби, каже колега пані Юлії Іван Дмитрюк. Ескізи малюнків готували заздалегідь, але на місці часто змінювали попередній задум і оздоблювали, як серце підказувало. Петриківка виникла на білому тлі. І тому для нас було дуже, так сказати, і цікаво, і інтересно працювати от на такому білих тонах. Петриківка, вона ярка, вона красочна, вона любить яркі краски, вона любить ефект. От. І тому ми старались теж приміняти всі ці свої знання, які ми знаємо, от примінити ось на ці зупинки, для того, щоб люди, проїжджаючи, радувалися нашим орнаментом. Завдяки петриківському розпису змінилася зупинка не лише у селі Богуслав. Художники порадували своєю творчістю також жителів сіл Дмитрівка, Троїцька та Славянка. Загалом митці розмалювали 7 зупинок вздовж оновленого автошляху М-30 3 із Варени. Його називають «Дорога єдності». Загальна протяжність магістралі – 1400 кілометрів. До Дня Незалежності будується дорога М-30. Це дорога єдності, вона отримала індекс 30, тому що вона саме будується до Дня Незалежності. Отримує новий дорожній конструктив, нові арт-об'єкти на дорозі з'явилися. Траса проходить через 8 областей України та з'єднує Схід та Захід. Дніпропетровщиною пролягає найбільша ділянка дороги єдності – майже 300 кілометрів. Дар'я Пшниша, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий».